Жодного шантажу і погроз. Вже майже тиждень минув з того часу, як усі колекторські компанії повинні були почати працювати за новим законом, згідно з яким вони можуть тільки вести переговори з боржниками. Тепер їм заборонено зазіхати на права і свободи позичальника та його рідних. Ба більше, колекторам дозволили працювати тільки у визначені години і тільки у будні. Як ще держава захистила права боржників? Дивіться далі. Про їхню роботу чули більшість українців і тому намагаються з ними не зустрічатися. Враховуючи ще й те, що поліція у більшості випадків просто не втручається у такі конфлікти. Про колекторів зараз знають навіть ті, хто жодних кредитів не брав. Колекторів нема. Нема? Слава Богу. Я не дуже цікавлюся, знаєте, бо в мене немає таких відносин кредитних чи заставних з жодної організації. Тому ми знайшли людей, які мають негативний досвід спілкування з колекторськими компаніями. У мого батька є, він через це покинув країну. Ну що вони роблять? Телефонують там, по-перше, всім родичам, вони в соцмережах, я знаю, що можете, тобто, знайти вас в соцмережах, всіх друзів питати. Тобто, ну, незаконними методами. Негативний опит, преслідували, розпространяли інформацію о моїх знайомих в соціальних сетях. И вообще вели себя очень некрасиво по отношению к себе, к людям. І такі випадки не поодинокі. Лише за минулий рік Національний банк прийняв понад 2000 скарг щодо діяльності колекторів. Для того, аби захистити права боржників, парламент прийняв відповідний закон. Фактично, колекторська діяльність, вона була більше під такою маскою консультативних послуг, приховувалися, а насправді нічим не регулювалися, такий дикий ринок. Да, в народі це просто люди, які вибивають борги. В законодавстві зараз це все оформили таким чином, що це люди, які займаються питаннями врегулювання фінансової заборгованості. Національний банк України створить реєстр колекторських компаній. І тільки зареєстровані організації матимуть право займатися такою діяльністю. Якщо колекторська компанія порушуватиме права позичальника, то її виключать з реєстру і заборонять працювати. Отже, тепер колектори зможуть спілкуватися з позичальниками лише після 9 ранку і до 10 вечора у будні. Особисті зустрічі можуть відбуватися тільки після попередження і згоди боржника. І під час особистих зустрічей чи телефонних розмов колектор повинен буде представитись і зазначити, чиї інтереси він представляє. Представникам колекторських компаній заборонили здійснювати тиск та погрожувати, навмисно шкодити особистій репутації, повідомляти третім особам про наявність заборгованості. За порушення закону їм загрожуватиме штраф. Послугами компаній колекторських, як правило, користуються сумнівні фінансові організації, які під виглядом якихось швидких грошей в ларьках розміром з туалет видають гроші там за 15 хвилин 20 тисяч гривень до зарплат. Колишній банкір пан Микола розповідає, що його установа жодного разу не користувалась послугами колекторських компаній. Банк працював непосередньо з клієнтами і рахує, що це більш надійно і збереження тої клієнтської бази, яка є. Просто треба знаходити відношення. Також юрист зазначає, що багато колекторських контор будуть продовжувати працювати нелегально, без дозволу Національного банку. Тому їхню діяльність й надалі ніхто не контролюватиме. Адвокат ділиться універсальною порадою, як уникнути негативного досвіду спілкування з колекторами. Ніколи не беріть гроші в борг. І ви ніколи не будете спілкуватись з колекторськими компаніями. Юлія Рибчинська, Дмитро Буднюк, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».